Послухайте цвіркуна. Він десь тут у траві, але буду тихенько, тому що може злякатися. Я вчора його бачила, вийшов з нірки такий великий-великий, але сьогодні десь в траві я боюся злякати його. Ще ластівочка співає. Ану, приблизити, вийде. Дивіться, яка красива. У нас ще гніздо. І в гаражі є три. У курнику. І під кухнею. Дякую за перегляд.